серйозний показник у 6.00 рівно, але рекорд 4.74. Всі решта вже можуть допомагати спокійно, ще по бокалу в початку вже робили. Потримайте, так. Тому що в нашому трио мало бути вже згадано, тому якщо ми знову виймати пиво через трубочку за футболочку. Дівчата є? Всі тримайте. Є двоє. Давайте, підходьте сюди. О, класно. Де ми вчора були з груди проводили, де ми були виглядали? Поїхали! Давай! Не підказувати. Давай! Не знаю, що вона втренувалася. Давай! Ні, майже одночасно. Майже одночасно. У нас ще є можливість трішки пива. А хто ще готовий? Які столиці готові здати аркуші паперу з словами приємно спробувати? Поки віки ленеться згірше. Ви вже готові здати свої вірші про наше пиво? Ми боремося з корінням, тому запрошуємо вас достроково розбиратися з тими записками. Епільковане, повне, душевне, прохолодне, приємне, ніжне, лагідне, особливе, пропущу, неймовірне, калорійне, енергетичне, фантастичне, шарове, ну це з конкурсу, ти хто з учасників конкурсу, то знає. Мелодійне, співуче, перепроджене, ні, все нормально, як перепроджене. Пільне, шалене, хмільне, симпатичне, величне, вольове, чернівецьке, буковинське, сімейне, братерське. Елегантне, божевільне, національне, житне, да, солодке, непастеризоване, цікаве, улюблене, мобільне. Щоб на мобільне упізнати пиво можете? Чи доставку? Вони мобілі через скайп. Через скайп, що ви живете відповідно? Амбітне, грайливе, неперевершене, чарівне. Буде темне, одне слово я не розібрав, курйозне, непередбачуване, казкове, молоде, жовте, газоване, алкогольне, кльове, романтичне, руйнівне. І весь словний далічок. Давайте Віка піднімається на сцену, буде вірш читати. Тут, так? Тут. Ну давайте, присяжемо на доріжку. Так? Пасашок, я не до такі не буду розказувати. 21 числа в наше пиво я зайшла. І сьогодні поняла, що вкуснішого я пива ніколи не пила. Випила я літра 3, і домой мене несли. А кого люблю я пиво, що со мною творить діло. А на утро поняла, нахера же я пила. Нахера же я пила, понимая, що на вечір хочу пиво слово я. Супер, де оплески? Віка, ви молодці, гарні такі пацани класні, вони виграли 5 бокалів пива, а Вікторія, Вікторна, вони вам обладує, супер, ось вже так. А Вікторії стіл, там 4 чоловіки, да, вас? Так. 4. 4 бокали пива, бачили, всі, весь зал. Ну, Вікторію вже всі запам'ятали, конкретно. Питання лише в тому, коли стриптиз буде, хто співів чи пісні? Рискірна Русия Майка. І прошу, коли вам буде подобатися, не торопіться, аплодуйте, підтримуйте Кристинку. Yeah.
чем успевал, не фотографировался, и в принципе фотографии все уже в интернете, сегодня же даже будут и видео, и фото, и кто хочет, подходит до Анатолия, наш фотограф, профессийные фотографии, тут на фоне, по кругу, по трое, по пять, но я думаю, что если наступного